Так, впродовж 2009 року спільно з районними адміністраціями, так я вже зазначала, зі всіма фондами, з ДПІ, з прокуратурою, було опрацьовано 15 галузей економіки. Загальна кількість підприємств, з якими були проведені співбесіди, на які були зроблені виїзди, яким були скеровані листи. Це 13 339 підприємств. Ви бачите, яким чином відбувалася робота. Це виїзди, заслуховування керівників на комісії, спілкування в телефонному режимі. Всього за 2009 рік проведено 260 районних комісій і 25 міських комісій, де розглядалися підприємства. І так, за результатами цієї роботи, кількість підприємств ми написали в слайді, які погодились підняти заробітні плати, але я вважаю, які детінізували свою заробітну плату, це 3113 підприємств. Також на цих комісіях ми обов'язково зазначаємо потребу у збільшенні заробітної плати працівникам. І за результатами цього, по 15 галузям, яким була проведена робота, ми бачимо, як збільшується середньомісячна заробітна плата, це дані статистики у всіх галузях економіки. І як результат, зростає середньомісячна заробітна плата у місті Львові, яка зараз складає у листопаді 1783 гривні. Також хочу зазначити, що в програмі зайнятості розраховані заходи щодо охоплення незайнятих громадян заходами активної політики зайнятості міста Львова. Так, за 9 місяців 2009 року участь у громадських роботах прийняли 626 осіб, професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації пройшло 1525 безробітних і працевлаштували незайнятих громадян 4783 особи. Участь в громадських роботах можуть брати особи, які не зайняті, особи, які хочуть мати додаткову роботу у вільний від основної роботи час, а також студентська молодь. Також важливою, я вважаю, є робота з людьми, які потребують соціального захисту і які не здатні конкурувати з іншими людьми на ринку праці. Так, наказом Департаменту економічної політики на 2009 рік було заброньовано 329 робочих місць. І скористалися послугами цих заброньованих робочих місць 68 осіб. Проблемою є те, що 70% тих людей, яких скеровують на ці робочі місця, відмовляються від роботи на них, оскільки це, як правило, робітничі професії. А люди прагнуть займати більш цікаві і більш, можливо, посади для місця, робочі місця для їхнього розвитку. І також на 2010 рік чисельність осіб, для яких будуть заброньовані робочі місця, 150.